У більшості шкіл адаптація виглядає так: ось розклад, завтра починаємо, і все. Але давайте чесно, це так не працює. Дитині важливо зрозуміти не просто, що вона прийшла у школу, а куди вона прийшла і хто поруч з нею. Адаптація у нас це не один день. Я скулбаді, шкільний друг та наставник учнів. Спочатку ми знайомимося з платформою, правилами, можливостями та системою заохочень. Потім діагностика. Ми визначаємо реальний рівень знань з предметів, а також рівень англійської за міжнародною системою СЕФР. Адже у нас навчання відбувається не за класами, а за рівнем, для того, щоб дитині було максимально комфортно. І далі онбординг. Разом з учнем ми заходимо на платформу, вивчаємо її можливості. Я поруч доти, поки дитина не відчує опору на себе і не скаже «я справляюсь». Саме так ми зменшуємо стрес і тривогу, а не вбиваємо мотивацію на старті. Якщо вам близький такий підхід, запрошуємо вас до нас на пробний тиждень у КБТ онлайн. До речі, КБТ онлайн